У Чернігові на базі Національного педагогічного університету імені Шевченка відкрився пункт допомоги учасникам зовнішнього незалежного оцінювання. Нагадаємо, 6 лютого розпочалась реєстрація учасників ЗНО. Школярі подають свої документи за місцем навчання. А от випускники училищ, технікумів та коледжів або ж учні, які закінчили школу у попередні роки, повинні самостійно відправити документи. У пункті реєстрації спеціалісти допомагають усім бажаючим заповнити заяву та роздрукувати її. Потім майбутні абітурієнти самостійно збирають пакет документів та відправляють їх поштою до Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Співробітники університету кажуть, що до них звертаються переважно ті, хто не розібрався у процедурі подачі заяв та боїться помилитися. У минулому році таких було близько 100 чоловік.